В ефірі «Факти головних подій Одеси та області». Мої вітання. Мер Одеси Геннадій Труханов запропонував звільнитись двом чиновникам, які відповідають за стан пляжів в Одесі. Мова йдеться про директора Департаменту інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя Геннадія Мирошніченка та директора комунального підприємства узбережжя Одеси Анатолія Половко. Під час проведення апаратної наради в міськраді чиновники звітували про стан пляжів Одеси. За їх словами, пляжі підготовлені до прийому гостей. На всіх громадських пляжах комунальним підприємством проведено комплекс робіт з підготовки до курортного сезону. Отримано паспорти на їх відкриття та функціонування. На території громадських пляжів, на пляжах Ланжерон, Дельфін, Аркадія та пляжів курортного Київського району від 11 до 16 станції Великого фонтану були проведені всі необхідні заходи щодо їх відкриття та підписання паспортів. Однак, заслухавши своїх підлеглих, мер визнав їх роботу незадовільною та запропонував написати заяви на звільнення за власним бажанням. Геннадій Миколайович, Анатолій Павлович, я вам пропоную написати заявлення по собственному желанню. Андрій Іванович, вас попрошу підготувати відповідальні провести роботу, підготувати нам і виробити ті дії, які допоможуть обеспечити качественне проведення курортного сезону 2018 року. Пожалуйста. І прошу всіх, від кого це залежить, у нас пляжі повинні бути безпечними, пляжі в Одесі повинні бути доступними. Я прошу всіх, від кого це залежить, провести ще раз розмови з орендаторами, особливо в частині уважительного отношения к отдыхающим, независимо от их статуса. Чергового ресторану на Одеському пляжі не буде. На 10-й станції Великого фонтану у суботу представники Національного корпусу, Вуличного фронту та інших організацій розібрали металевий каркас майбутньої споруди. Близько 50 чоловіків прийшли у балаклавах із молотами та кувалдами. Вся процедура демонтажу зайняла близько 2 годин. Близько місяця тому я приходив сюди, коли побачив мережу, що ось на даному пляжі, 10-та станція Великого фонтану, будують незрозуміло що. Прийшов, зустрів тут робочих, знайшов старшого, поспілкувався, запитав папери, паперів не було, хоча запевняли, що вони є. Я залишив свій номер телефону і сказав, що якщо є, то якби покажіть їх, якось зв'яжіться, тому що це не є нормально. І навіть якщо є папери, то ми розуміємо, що це фіктивні вони. Ось це все ще побудовано, воно якби папери вони отримали там за хабарі і так далі. Але тут навіть вони їх не отримали за хабарі. Ніхто не зв'язався, і ось ми вирішили сьогодні прийти з цією організацією та демонтувати. Це питання дуже сильно хвилює одеситів останнім часом, тому що звичайні одесити не можуть прийти та відпочити, позагорати на пляжі з таких саме таких конструкцій. В них немає ніякої дозвільної документації, тому ми прибираємо цей хлам. Що тут може бути? Тут, ну, я не знаю, нам в принципі все одно. Ресторан, готель, хостел, бар, банк, метеорологічна станція. Нам по барабану. Це територія, це захоплена територія пляжу. Це строєння тут стоїть. Це орендований пляж предоставляє безплатно жезлонги для пенсіонерів, душевые кабинки. Може все, вот тут вот у нас уголок пенсіонерів. Вот, територія для безплатного пользования отдыхающим. Ну, посмотрите на схему. Блин, я не знаю. Покажите на схему. Вот, пожалуйста. Ви нам про это сооружение расскажите. И вот оно утверждено на схеме, это сооружение. Оно предоставляет. Ну, я не знаю. Ну, вы пришли, значит, должны объяснить, что вы принесли. Я принесла юридический документ, который разрешает это строение на тут. Где бесплатная территория? Я не люблю шезлон. Почему я должна на нем лежать? А там есть и песок. Так смотрите, деревянный настил, окей. А там же металлические конструкции, написано деревянный. Ну, тут же написано в документе, где написано металл. Скажите, где написано металлические конструкции? Я не вижу. Вот это ты вовремя.
Привет всем! Здрасте! Де людина? Також на суботу був запланований загальноміський флешмоб «Повернемо собі пляжі». Він відбувся на 10-й, 13-й станціях Великого Фонтану та на пляжі Балі. На останньому з'ясувалося, що у директора взагалі немає дозволу надавати будь-які послуги. Про це нам телефоном повідомив очільник Одеського осередку Демократичного альянсу Юрій Дяченко. Прийшов на пляж Балі, не дуже там, скажімо так, пляжну погоду, і не можна було, наприклад, відпочивати ще в той час, але можна було, наприклад, поспілкуватися з нібито дирекцією пляжу. Тому запиталися стосовно документів. Їх взагалі немає. Нібито директор пляжу, як він представився, сказав, що вони на погодженні знаходяться, ці документи. Викликали, звичайно, слідчу оперативну групу, яка разом з якою ми написали заяву стосовно того, що тут ведеться незаконна підприємницька діяльність, тому що немає зовсім жодних документів, і це признав сам нібито директор цього пляжу. Я так розумію, що цих документів може і не бути насправді, тому тут відбувається самоуправство, і мінімальний штраф за статтею 164 адміністративних правопорушень – це від 17 тисяч гривень. До речі, можна приходити хоч кожного дня штрафувати на 17 тисяч гривень цього підприємця. Третій біговий марафон «Ультратрейл Куяльник» цієї суботи зібрав понад сотню спортсменів з усієї України. Серед бігунів були як професіонали, так і шанувальники здорового способу життя. Вони долали дистанцію 68 кілометрів, поділившись на дві категорії – жінки та чоловіки. Стартували о 8 ранку, а перші фінішери з'явилися вже за 6 годин. Як це було? Далі у сюжеті. Олександр приїхав з Харкова, щоб випробувати свої сили та підготуватися до 100-кілометрового забігу в Києві. Це іспитання, самопревосхождення, преодоління. Ну, прежде всього, іспитання для себе. Що саме потрібно робити, щоб підготуватися? Бігати великі об'єми, більше об'єми, менше там, робочих тренувань. Ну, потрібно багато бігати. Щоб бігати, потрібно бігати. Скажіть, будь ласка, про своє спорядження. Що ви з собою взяли? Гелі – це питання на трасі, це просто необхідно, так як тих калорій, які знаходяться у нас в організмі, хватить всього лише на півтора часа, а біжати все-таки прийдеться намного довше. Вот. Ну, як крем від загару, щоб не згоріти. Ну, слава Богу, поки погода нас радує, ну, ще все впереді. Вот. Вода. Вот. А що за гелі? Що це таке? Ну, просто питательні калорійні гелі. Все. Там 100 калорій в цьому тюбіці знаходиться, тому как бы, для підтримки організму. Підходимо на старт. Для пробега не нужна даже особая физическая подготовка. То есть вот та дистанция и то и лимит времени, который дан, да? Доступны любому, наверное, человеку с более-менее, ну, со средней физической подготовкой. Просто нужно знать методику, скажем, прохождения длинных дистанций. Это не 5 километров, это не 3 километра, где надо жилы рвать, сердце там выскакивает. Ты просто чередуешь бег с ходьбой, и даже людям, которые ведут умеренно здоровый образ жизни, эта дистанция доступна. Если честно, хочется просто вырваться хотя бы на сутки из вонючего города. Ну, извините за такое выражение, но я по-другому назвать могу. Из города с этими, с кучей автомобилей, с этими постоянными пробками. Просто вырваться на природу, да, на вот эти просторы бескрайние, где ты просто глаза, даже глаза отдыхают вот сразу, моментально, когда ты смотришь вдаль. Не говоря уже о воздухе, об этом, о цветах, птицах, о траве, о деревьях. Здесь здорово. Підтримку та медичну допомогу бігунам надавали волонтери Мальтійського центру.
У нас есть специальное оборудование для этого, есть специальные навыки, мы обучены по европейской системе оказания первой помощи, и у нас есть опыт для этого. Это наше не первое мероприятие, мы уже 3 года этим занимаемся. Вот 18 марта мы были в Одессе на марафоне, 72 человека получили от нас помощь, одному из них мы спасли жизнь. У пожилого человека произошел инсульт, он упал и сломал ногу. Наши ребята ему полностью оказали помощь и передали его сотрудникам скорой помощи. Я понимаю, что таким образом мы действительно приносим пользу людям. Не какую-то эфемерную, а конкретную пользу конкретному человеку. Фінішували спортсмени з боку санаторію «Куяльник». Олена Халілова, Андрій Козюра, Володимир Гуцол. Факти. Дерибасівська стала центром дитячого забігу «Міні-міні-марафон». В змаганнях з бігу взяли участь дітлахи від 3 років. Захід пройшов в рамках закриття тижня добрих справ в Одесі. Більше розкаже Олена Логінова. З хвилини на хвилину на Дерибасівській розпочнеться дитячий забіг «Міні-міні-марафон». Вік наймолодших учасників – 3 роки, найстарших – 14. Наразі зареєструвалися 500 дітей. Всем привет! Меня зовут Настя, мне 12 лет, и сегодня я бегу дистанцию 420 метров. Я очень люблю спорт и хочу посмотреть, насколько я могу быстро и хорошо пробежать эту дистанцию. Хочется проявить себя, хочется побегать. Я пришла, чтобы посоревноваться, посмотреть, сколько у меня сил, смогу ли я победить в этом конкурсе. Мне нравится бегать. Перед початком марафону для всіх учасників провели розминку під керівництвом інструктора. Я хожу на легкую атлетику 2 раза в неделю, и я считаю, что спорт – это важно, потому что это развивает. И когда ты занимаешься спортом, это здоровый образ жизни. Я бегу этот забег просто, наверное, чтобы повеселиться и, не знаю, заняться чем-то. А готов я всегда, зимой, летом, весной, когда хотите, побегу. Правда, меня волнует то, что с самого начала забега будет большая сильная пачка, и много кто может сразу свалиться. Поэтому надо будет либо держаться с краю, либо сразу вырываться вперед. Учасники забігу розподілені на 4 групи за віком та окремо на хлопчиків та дівчат. Першими розпочали забіг дівчата. Для такої малечі дистанцію обрали 42 метри. Сегодня 4 ребенка принимало участие один, все остальные помогали и поддерживали. В общем, для нас мы остались победителями. Очень крутое мероприятие, мы рады, что наш город такое поощряет. Кожен з маленьких учасників забігу отримав медалі. Олена Логінова, Сергій Коняхін, «Факти». Це всі новини на цю годину. Дізнайтесь більше о 17:00, а також підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Бувайте здорові!